Друзі, повертаємося до нашого класного бадьорого ефіру. І до нашої студії вже завітав Валентин Шаботинський, начальник управління з питань праці Головного управління Держпраці України у Київській області. Доброго ранку. Да, доброго ранку. Сьогодні хотілося б поговорити про таку серйозну тему, як дійсно працевлаштування в Україні. І цьогоріч відомо, що виповнюється Кодексу законів про працю 50 років. І з приводу цього змінилися деякі закони, деякі правила і адаптувалися трохи під сучасний світ, під сучасні умови. Розкажіть, які зміни і як вони вплинули на працівників України? Ви знаєте, нашу розмову я хотів би почати перш за все з того, що трудові відносини між людьми, пов'язаними з працею, відіграють важливу роль у житті. Це ви і на собі відчуваєте, це відчуває кожна людина. Тому цьому питанню держава, Держпраці України приділяють велику увагу. В першу чергу це стосується законодавства. Я вам дякую, що ви нагадали, що дійсно вже 50 років, як існує наш Кодекс законів про працю України. Він ще з радянських часів. Разом з тим, ті новації, які зараз вводяться в нього, звичайно, вони дуже актуальні. Це, перш за все, пов'язано з ковідом, з тим карантином, з тими заходами, які вживаються в масштабах держави для того, щоб зменшити це захворювання. Тому внесли зміни до 60-ї статті Кодексу законів про працю, яка дозволяє працювати працівникам дистанційно, тобто знаходячись у себе вдома, можна виконувати певну трудову функцію, за яку отримати винагороду. Крім того, передбачений гнучкий робочий графік працівників, який теж може бути запроваджений на підприємстві, і робота на дому. Тобто деякі виробничі процеси, звичайно, не складні, можуть відбуватися за місцем проживання працівника або на тій території, яку визначив роботодавець, що, звичайно, приносить користь і підприємству, і працівнику в тому числі, тому що абсолютно всі гарантії, відповідно до Кодексу закону про працю України, за ним зберігаються. Це і зарплати, відпочинок, і відпустки, і так далі. Хочеться також зачепити таке, можливо, хороше, а можливо, з іншої сторони, і не дуже питання, про неофіційне працевлаштування. Є у нього дві сторони. По-перше, це, можливо, якісь гарні, позитивні моменти для самого підприємства, коли воно не влаштовує людину офіційно. І хочеться також уточнити, які ж бонуси все ж таки для всіх, коли офіційно людина працевлаштована? Ви зачепили найболючіше питання, яке на сьогодні існує в Україні. Я не впевнений в тому, що і у вас всі працюють офіційно, але, можливо, такі порушення десь допускаються, скажімо, на значній частині підприємств. Я їхав до вас в студію. Так. Трамвайна зупинка. Розмовляють два чоловіки. Ви знаєте, ми будете працювати повний робочий час, заробітна плата мінімальна, все останнє, ви ж розумієте, як буде доплачуватись, відпустка 14 днів. Коли вони заговорили про працевлаштування, я нашорошив вуха, як то кажуть, і слухаю, чим закінчиться розмова. І людина, молодий хлопець, киває головою, погоджується на ці умови. Тобто вже наперед він себе приречує на те, що відпустка в нього буде не 24 дні, приречує на те, що відрахування до його картки в пенсійному фонді будуть значно меншими, ніж хотілося б. Якщо це буде ще офіційне працевлаштування, можна якось з цим погодитись. Якщо неофіційно, то досягнувши пенсійного віку, чи такого віку, як у мене, і не маючи трудового стажу, ти будеш отримувати не пенсію, а соціальну допомогу, яка на сьогоднішній день надзвичайно мінімальна. Тому шляхи вирішення цього питання. В першу чергу я хотів би наголосити і звернутися до тих, хто нас зараз слухає і бачить. Людина, працівник повинна турбуватися про себе насамперед сама. Чому? Тому що от про ці речі, про які ми з вами тут заговорили, треба думати і дбати. І вони стосуються безпосередньо тебе. Разом з тим, є складна економічна ситуація. Є питання, які не можна вирішити на місцевому рівні. Де шукати допомоги?
Ну, в першу чергу, напевно, варто звернутися до нашої служби, адже в кожній області є такі структури, яку я тут представляю, і які зобов'язані здійснювати контроль за додержанням законодавства про працю, і в тому числі в частині офіційного оформлення. Я вам наведу декілька цифр. От в тому році ми за порушення трудового законодавства наклали на підприємства більше 30 мільйонів гривень штрафних санкцій. В цьому році ця цифра вже сягає майже, ну, трошки більше 8 мільйонів. Угу. Тобто покарання за цей вид порушення і, зокрема, неофіційне працевлаштування надзвичайно велике, адже сума штрафу за одного неоформленого працівника зараз сягає 60 тисяч гривень. Якщо в мене працює 10 неоформлених працівників, це значна сума, і середнє підприємство, його можна просто такими штрафними санкціями, ну, привести в надзвичайно скрутне становище. Тому ще хочу звернутися до тих, хто слухає. Нам, інспекторам праці, важко інколи довести присутність працівника і виконання ним певної роботи на підприємстві без доказової бази. Так. Тому працівник, працюючи на підприємстві, все ж таки я радив би, звертаючись, ну, зокрема, до нас, наводити якісь факти чи надавати докази. Угу. Це і підписи в журналі про інструктаж з техніки безпеки, це і журнал відвідувань, якщо це підприємство, це якісь квитанції, якісь рахунки, якісь відомості виплати заробітної платки, будь-що, що може свідчити про те, що ви причетні до цього підприємства. А гола заява, що я працював там в кафе «Мрія» і звільнився, і мені не виплатили заробітну плату, я працював неофіційно, і тим більше, якщо це звернення через півроку чи через рік, то ми всі усвідомлюємо, що довести ці обставини буде надзвичайно важко. І тоді треба звертатися до суду. Таким чином, підсумовуючи цю частину вашого питання, людина, працівник, сам повинен дбати про своє майбутнє і свою зарплату. Друге, звернення до контролюючих органів, і, зокрема, до Держпраці України. Третій варіант – суди, які можуть прийняти рішення і приймають рішення на користь працівника. Ну, і я ще не згадав, правоохоронні органи теж мають право розслідувати ці випадки. І 172 стаття Кримінального кодексу саме дає право і можливість притягнути винуватців до кримінальної відповідальності. Дякую за поради. Це досить важливий момент. А я хотіла б у вас дізнатися те, що, мабуть, мене турбує найбільше. Тому що я буквально кілька років тому так само стикнулася із такою проблемою. Студенти, випускники вищих навчальних закладів не можуть знайти роботу за спеціальністю. Банально не беруть, тому що немає практичного досвіду за плечима. І у студентів, виходить, немає іншої можливості заробити коштів, окрім як іти працювати промоутером, офіціантом або касиром, не знаю. І дійсно, де ж брати той досвід, виникає питання, тому що виходить замкнене коло. І от хотілося б дізнатися, чи є якась підтримка від держави для випускників, для студентів, які дійсно хочуть працювати за своєю спеціальністю? Чи що їм робити у такому випадку, коли от їх дійсно не беруть на роботу? Тут праві на 100%, але якесь замкнуте коло виходить. Так. Є потреба в фахівцях, всі хочуть мати з досвідом. Я закінчив вуз, де мені йти працювати, де набути той досвід. Адже і в моїх знайомих є діти, які позакінчували той же самий НАУ, вони отримали хорошу освіту, а в авіовиробництві чи щось пов'язане з літаками, вони не можуть себе знайти, йдуть будь-куди працювати, аби щось набути. Тим більше, кожен роботодавець хоче мати красивого, розумного, доброго, порядного, з досвідом працівника, а працівник хоче не менше десь в розмірі 100 тисяч доларів отримати. І як поєднати ці інтереси, надзвичайно важко. Тому заздалегідь треба вибирати, напевно, ту професію, яка є актуальною на сьогоднішній день.
Я перед нашим вчора розмовляв з директором нашого обласного центру зайнятості, і є відповідні програми. Ви можете звернутись до своїх центрів зайнятості на місцях. Я знаю, в Києві і області ця робота широко проводиться. Проходять ярмарки вакансій, запрошують туди і випускників, і тих, хто закінчує і школи, і коледжі, і інститути. Розповідають про ті можливості, які є, зокрема, і в Києві, і в Київській області, щодо можливого працевлаштування. Туди запрошують і роботодавців, які вже проводять якийсь якісь такі уподобання відносно до майбутніх своїх працівників, висловлюють. І є випадки не поодинокі, коли запрошують працювати до себе. Але і ви, і кожна, мабуть, наша сім'я українська стикається з тим, у кого є діти, де, куди, як їх влаштувати. Така проблема була і з моїми дітьми. Вони самі шукали собі цей шлях. Ну і, мабуть, ваші батьки десь намагалися якось вам допомогти. Але ви самі вибираєте собі ту стежку, яка вам найбільше подобається. Хоча і я свого часу, і мої діти закінчили один вуз, а працювали і працюють зовсім в іншому напрямку. Ну, таке життя. Ну, на жаль, так. У нас є досить такі суворі реалії життя. Пане Валентин, не можемо ми з вами не зачепити одну з найважливіших, найактуальніших тем в Україні, саме особливості працевлаштування осіб з інвалідністю. Це досить актуальне питання. От, чи є державні програми, які допомагають саме особам з інвалідністю влаштовуватися на роботу? Да. Такі програми існують. Кожна програма передбачає фінансування. Є деяка напруга з державним бюджетом, на жаль, місцевими бюджетами і в цьому році. Тому я відповім так. Такі програми існують, закладаються на це кошти. Ці кошти використовуються для створення робочих місць інвалідів. Але, знову ж таки, моя вчорашня розмова з нашим, зокрема, обласним центром зайнятості засвідчила про те, що інвалід має право стати на облік в центрі зайнятості і отримувати допомогу. Я спитав, а чи є вакансії для інвалідів? Виявляється, є. Так. Тому що я не хочу сказати, що на цьому спекулюють інваліди, якось навіть мені це важко говорити, але ми стикаємося з випадками, коли інваліди просто, знаєте, використовуючи своє становище, не зовсім порядно поступають по відношенню роботодавців. Чому? Тому що їм пропонують робочі місця, вони від них відмовляються, але у кожного підприємства повинно мати певну кількість інвалідів. Так. Це за це їм відповідні відрахування зменшуються. І тому закон про основи соціальної захищеності інвалідів, він є, він діє, програми є. Звернутись до центру зайнятості, якимось чином своє становище можна поліпшити, а навіть при великому бажанні і отримати робоче місце. Так, я зрозумів. Також є важливий момент. Багато українців переїжджають за кордон. І коли людина працювала в Україні, у неї є певний робочий стаж. Цей стаж буде враховуватися за кордоном при працевлаштуванні? Буде, якщо є підписана угода між Україною і тією державою, куди від'їжджає працівник. На сьогоднішній день така угода є з Ізраїлем. Тому на державному рівні підписані відповідні протоколи, відповідні служби їхні і наші, і центри зайнятості, зокрема, співпрацюють. Там широким попитом на сьогоднішній день і задоволенням вони беруть будівельників. Є певні умови, чому я так про Ізраїль кажу, тому що от така інформація, маю таку інформацію. Але туди беруть працівників певного віку, певної статі, певної кваліфікації. І ще такий нюанс, щоб не було родичів в цій країні. Тому що потім можна довести коріння своє і залишитись. Да. Там, де нема цих угод, на державному рівні такої співпраці центрів зайнятості з тими відповідними структурами не існує. І не існує таких домовленостей. Разом з тим, законодавство дозволяє мати, отримавши ліцензію в Міністерстві соціальної політики,
займатися працевлаштуванням за кордоном. Але тут уже знову ті люди, які займаються цим рекрутерством, повинні мати певні документи, а ті, хто хоче працювати за кордоном, повинні в першу чергу пересвідчитись, чи є ця ліцензія. Тому що, я не пам'ятаю, навіть один із каналів, було звернення, воно набуло широкого розголосу, люди заплатили кошти, так. Їх мали відправити працювати до Польщі, ні грошей, ні роботи. Але шахрайство. Шахрайство, чистої води. Але тут уже тут держава яким чином регулює, втручається? Ніяким. Це ваші стосунки з тією структурою, на якій покладали ви надії, які навіть заплатили кошти. Ми розбиралися з цим питанням, але в цьому випадку допомогти людині надзвичайно важко. А іноді і неможливо, на жаль. В більшості випадків. Тут треба, ми написали, писали листи до поліції, вбачали там шахрайство, те, що ви вживали слово перед цим, і це вже справа, так би мовити, тих правоохоронних органів, яким ця тема ближче. Я зрозумів. Пане Валентин, ми вам дуже вдячні за змістовну розмову, за те, що поговорили з вами про важливі питання. Друзі, ми сьогодні поговорили про те, наскільки важливо офіційно працевлаштовуватися, чому іноді підприємство неофіційно влаштовує своїх співробітників. І взагалі дуже корисна інформація, змістовна. Якщо так трапилось, що ви тільки до нас доєдналися, то повтор нашого інтерв'ю ви можете подивитися на каналі YouTube «Правда тут медіа». Ми у нас у гостях Валентин Шаботинський, начальник управління з питань праці Головного управління Держпраці України у Київській області. Так, ще раз вам дякуємо. Друзі, ми вам дуже вдячні, що ви додивилися це відео. Впевнені, що вам було дуже цікаво. Тож, підпишіться обов'язково на наш YouTube-канал, аби не пропустити нових ефірів з крутими гостями. А також, коли підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, адже саме він є запорукою отримання оперативної, найактуальнішої та найгарячішої інформації. We'll be right back.